Вітаю тебе, шановна Юлія. Вітаю тебе, шановний Кіхот. Шановна Юлія, ми зараз продискутуємо тему, чи варто дітей змушувати робити уроки. Чому ми вибрали таку тему? Тому що проблема ця на всі часи. Діти самостійно вчити не хочуть, і їх доводиться до того змушувати. Але ж сучасні погляди на психологію тому противляться. Сучасна психологія каже, що ніякого примусу, тільки позитивна мотивація. Нам це питання видалося з тобою цікавим, тому ми вирішили з'ясувати його за допомогою методу дискусії за правилами дискусійного клубу «Полтава». Отже, аргументи на користь позиції стверджування, чи дітей варто змушувати робити уроки, підготував і озвучить Кіхот, це моє дискусійне прізвище, Кіхот – це тобто я. Аргументи позиції заперечення, що дітей не варто змушувати робити уроки, підготувала і звучить Юлія Іноземцева. Шановна Юлія, це ваша буде позиція. Отже, зробив я такий коротенький вступ, а зараз приступимо, власне, до самої дискусії. Скажемо ті аргументи, які ми підготували. От перший синій аргумент, шановна Юлія, позиції стверджування на користь того, що дітей варто змушувати робити уроки. Він звучить так, це мій перший синій аргумент. Обробляйте сад синій. З цього приводу влучно висловився психолог Олександр Едуардович Колмановський. От дивіться його інтерв'ю статті «Не сваріть лобаря» на сайті журналу «Наука і життя». Кореспондент спитав його, а якщо дитина не хоче сідати за уроки, то чи змушувати її? От Колмановський відповів, змушувати, але це не те саме, що карати. Треба сформулювати для себе різницю між тим і іншим. Примус, на відміну від покарання, спрямований на зміну ситуації по суті, а не на те, щоб ущемити інтереси і почуття дитини, завдати шкоди її самолюбству. Покарання ж не пов'язане з суттю справи. Це спосіб вколоти дитяче самолюбство, наступити на хвіст миттєвим інтересом. Кінець цитати. Ось воно сказано головне в цій цитаті, що примус змінює ситуацію по суті. Дитина сама ще не в змозі встановити для себе пріоритети. Тому її постійно потрібно підштовхувати довіреної дороги. Згодом у неї виробляться до цього навички. Причому одної мотивації тут діло не завадиш. Це по-перше. По-друге, мотивації кожного настільки можуть бути різні, що більшості батьків просто фізично не вистачить часу їх знайти. Ані часу, ані знань, ані умінь. Окрім того, яка тут може бути мотивація, якщо дитині потрібно працювати, важко, через «не хочу». Витрачати себе, свою енергію, свій час, який можна використати на приємніші речі, наприклад, на ігри в інтернеті. Тож виходимо з того, що маємо. Примус до навчання – найпростіший і найшвидший спосіб вплинути на дитину робити уроки. Окрім того, примус привчає дитину до того, що не все, що ми робимо в житті, воно приємне. Часто доводиться робити через «не хочу». Так, через примус, крок за кроком, кожен з батьків обробляє свій власний сад. Якщо не буде примусу, то дитина сама обиратиме одне суцільне задоволення. І чим це тоді закінчиться? Шановна Юлія, я закінчив свій перший синій аргумент позиції стверджування, тож слухаю твій перший синій аргумент, шановна Юлія. Шановний Кіхот, пропоную свій перший синій аргумент на користь того, що дітей не варто змушувати робити уроки. Примус – це реалізація батьківських страхів і прагнення до влади. Якщо розглянути семантику слова «змушувати», то можна побачити, що ця дія передбачає не що інше, як примус та підкорення чужій волі. Це доводить звичка орієнтуватись на чужу волю, стати дитиною самостійною у своїх думках і вчинках. Чи здатне навчити дитину довіряти своїм почуттям і бажанням, постійне очікування контролю від батьків, їх настанови, вказівок? Звичайно, ні. Оскільки мова йде не про любов, прийняття і довіру, обов'язкові умови гармонійного розвитку дитячої особистості, а про владу і контроль, реалізацію его, батьків, їх страхів, обмежень і розчарувань. Постійне насилля над своїм «я», домінування чужих інтересів над особистими, сформоване прагнення відповідати чиїмось очікуванням батьків, вчителів, призводить до інфантильності, безвідповідальності, стає причиною різних форм девіантної поведінки, зловживань наркотичними, токсичними речовинами, інтернет-залежності, антисоціальної поведінки, а також депресії і самогубств, що є досить частим явищем серед осіб віком від 10 до 18 років. Саме в цей віковий період, коли відбувається найскладніший етап розвитку кожної людини, пошук власної ідентичності, підростаюче покоління –
через постійне піклування дорослих, підштовхування до правильної дороги, видається нездатним знайти свою дорогу. Говорять, маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми. Коли тягар великих проблем стає непосильним, або весь час вирішувати, тримати ситуацію під контролем, брати відповідальність – дуже втомлива справа. Тоді батьки, педагоги починають шукати винних. Як правило, після взаємних обвинувачень дорослі визнають винними дітей, що поступово розгортає конфлікт поколінь з усіма його прикрими наслідками. А все починалося з такого собі невинного, природного хвилювання батьків за успішність своїх дітей у навчанні, яке врешті-врешт призвело до особистої неуспішності останніх. Шановний Кіхот, я закінчила свій перший синій аргумент позиції заперечення. Шановна Юлія, пропоную свій другий зелений аргумент на користь того, що дітей варто змушувати робити уроки. Він звучить так. Чи варто дітей змушувати працювати? Наприклад, спершу прибираючи за собою, прибираючи кімнату, в якій мешкають, потім, коли дитина стає дорослою і має заробляти на хліб насущний, чи варто змушувати вже дорослу дитину, дорослого працювати? Чи варто дитину змушувати допомагати батькам порпатися по хатнім справам, по господарству? Власне, це все перефразовані питання нашої дискусії. Чи варто дітей змушувати робити уроки? Якщо не варто змушувати робити уроки, то і не варто змушувати прибирати за собою, прибирати кімнату, в якій мешкаєш. Не варто змушувати працювати, щоб заробляти на життя. Нехай хтось інший працює. Ті батьки, які ставлять перед собою питання, чи варто змушувати робити уроки дітей, через декілька років постануть перед питанням, чи варто дітей змушувати працювати. Ну то працюйте за них, якщо не хочете змушувати. А як вас не стане, то вони знайдуть собі іншу якусь няньку, яку в дитинстві змушували навчатися. Вчити уроки – це відповідальність. А відповідальність – це завжди конфлікт з внутрішнім хоче. Шановна Юлія, я закінчив свій другий зелений аргумент позиції ствердження. Шановний Кіхот, пропоную свій другий зелений аргумент на користь того, що дітей не варто змушувати робити уроки. Навчання – найбільш ефективний спосіб для передачі знань дітям. Коли народжується дитина, вона має зовсім незначний набір навичок, вроджених рефлексів, які допомагають їй вижити. На відміну від тварин, люди отримують знання про оточуючий світ і досвід виживання в ньому лише від попереднього покоління. Дорослі допомагають малечі здобути необхідні знання, уміння та навички, формують її поведінку та діяльність. Одним з варіантів отримання життєвого досвіду є навчання. Саме воно характеризує факт надбання людиною нових психічних якостей і результат учбової діяльності. Навчання – це завжди результат, в той час як навчання може надовго лишатися процесом без видимого результату. Англійська мова, до речі, краще демонструє суть цих близьких, але таких різних понять. Навчання – learning – слід відрізняти від навчання – teaching. Чому ж секрет ефективності навчання? Якщо в навчанні дитина виступає об'єктом, то в навчанні вона сама суб'єкт цього процесу. Шляхом взаємодії зі своїм оточенням вона формує свою поведінку, змінює її, набуває необхідний досвід. Навчання має багато форм, серед яких особливої уваги заслуговує наслідування. Всім відомий факт, що діти майже в усьому наслідують своїх батьків, манері спілкування, поведінці, реакції на ті чи інші явища оточуючого світу. Кожного разу, коли батьки кажуть що-небудь, вчиняють певну дію або реагують на когось чи щось, починаючи від міжособистісних стосунків, закінчуючи ставленням до стресу та професійних розчарувань, дитина спостерігає за їх поведінкою і приймає її для наслідування. Діти як дзеркало відображують нас. Тож якщо вас щось не влаштовує вашій дитині, прослідкуйте за собою. Напевно, авторство цього недоліку належить вам, а ваш син чи дочка просто слідує вашим реакціям і підтримує ваші цінності. Отже, не демонстрація влади і свого авторитету дозволить сформувати у дітей звичку робити уроки, а позитивний приклад дорослих, що демонструють особисту зацікавленість і прагнення до розвитку, розширення своїх знань та компетенцій, повагу до себе і оточуючого світу. Шановний Кіхот, я закінчила свій другий зелений аргумент позиції заперечення. Шановна Юлія, пропоную свій
Третій червоний аргумент на користь того, що дітей варто змушувати робити уроки. Звучить він так. Примус формує звичку працювати, звичку отримувати знання. Може дещо радикально, але з цього приводу висловився Сергій Савельєв, еволюціоніст, палеоневролог, доктор біологічних наук, професор. Цитую по книзі Амірана Сардарова «Сергій Савельєв. Діалоги з генієм». Отже, за словами Савельєва, тут початок цитати, як тільки ви торкаєтеся чогось складніше інстинктів, то вас перестають розуміти багато близьких друзів і родичів. Як тільки ви відриваєте ваше завдання від інстинкту, то все закінчується. Більшості людей ви взагалі не зможете пояснити якусь складну мову. Ви зможете тільки привчити до цього, створити звичку. Це біологічна закономірність. Мозок звик вирішувати біологічні завдання. Для того, щоб було для всіх все зрозуміло, треба спускатися на біологічний рівень. Що відбувається у всьому світі? Як тільки ви хочете запустити в суспільство людські думки і людські відносини, ви тут же стикаєтеся з тим, що вони не знайдуть відгук. Люди не хочуть їх чути і не хочуть так чинити. Вони хочуть чинити за біологічними законами. Кінець цитати. Ну і так далі. Суть подальших міркувань Савельєва можна зрозуміти так, що знання переважно засвоюються автоматично, на рівні звички, соціального інстинкту. Тобто більшість, на жаль, не розуміє глибинної суті всього отриманого розмаїття знань. Знання відкарбовані у свідомості простим автоматичним вдовбуванням, як наче казначей відчекане в монету. А щоб таку чеканку знання, яке ми інакше звемо звичкою, набути, до того слід привчити. Причому привчити полюбовно не вийде, адже набуття знань не є біологічним процесом. Полюбовно робляться тільки біологічні справи. Звідси примус до навчання неминучий. Ми змушуємо дітей робити уроки, але ж і отримуємо результат – соціалізовану людину, якій зроблено цивілізаційне щеплення. Так, це боляче, це не завжди приємно. Але, гадаю, шкурка варта вичинки. Шановна Юлія, я закінчив свій третій червоний аргумент позиції стверджування. Шановний Кіхот, пропоную свій третій червоний аргумент на користь того, що дітей не варто змушувати робити уроки. Помилки у поєднанні з батьківською безумовною любов'ю формують в дитині свій унікальний життєвий досвід. Чому діти, для яких пізнання світу – одна з базових потреб, раптом втрачають мотивацію до навчання? Причин багато. Та одна найбільш очевидна – страх. Страх негативної реакції батьків, страх перед неможливістю відповідати їх очікуванням, страх чинити помилку і втратити їх любов та прийняття. Найближче оточення дитини прагне привчити її підкорятись вимогам суспільства, самовпевнено бажаючи, що саме в цьому полягає рецепт щастя, успіху і благополуччя. Тому найкраще, що може зробити дитина – виконувати настанови, бути нормальною людиною, як усі, слідувати стереотипам, правилам, а не включати свій мозок і не прислухатись до свого серця. Скільки відомо людських історій, коли батькам вдалося ж зламати своє чадо і наперекір його мріям, прагненням, змусити, здобути більш підходящу освіту, роботу тощо. Як правило, всі вони – прослухняних та нещасливих людей. Їх підкорене, нереалізоване «я», постійні внутрішні конфлікти призводять до численних психосоматичних захворювань, різного роду залежностей, непристосованості до життя. А якби батьки свого часу подумали, приміром, про таке. Якщо сьогодні я змушу свою дитину вчиняти, як годиться, а завтра вона не отримає негативний досвід, погано відповісти на уроці, бути неефективною у вирішенні завдань тощо, тоді післязавтра я перетворюсь на раба своїх страхів, а дитина стане залежною від мене і буде весь час очікувати мого правильного рішення. Проте універсальних рішень не існує, і ті батьки, що не лякаються негативного досвіду, подарять своїй дитині підтримку, прийняття, довіру і дозволять їй помилитись. І ця помилка у поєднанні з батьківською безумовною любов'ю сформує в дитині свій унікальний досвід і звичку довіряти собі, приймати себе різною. Навчіть самостійності, рішучості і відповідальності за свій вибір. Така дитина післязавтра і в подальшому буде гармонійно взаємодіяти з оточуючим світом, вирости фізично і психічно здоровою людиною. Чи не цього бажають всі батьки для своїх дітей? Шановний Кіхот, я закінчила свій третій червоний аргумент
позиції заперечення. Шановна Юлія, ми з тобою закінчили дискусію і зараз підсумуємо свої аргументи, які ми озвучили. От я представляю підсумок моїх аргументів на користь того, що дітей варто змушувати робити уроки. Перше, обробляйте сад свій. Друге, чи варто дітей змушувати працювати? Третє, примус формує звичку працювати, звичку отримувати знання. Шановна Юлія, я підсумував аргументи, позиції, стверджування. Шановний Кіхот, я представляю підсумок моїх аргументів на користь того, що дітей не варто змушувати робити уроки. Примус – це реалізація батьківських страхів і прагнення до влади. Навчання – найбільш ефективний спосіб для передачі знань дітям. Помилки у поєднанні з батьківською безумовною любов'ю формують у дитині свій унікальний життєвий досвід. Шановний Кіхот, я підсумувала аргументи позиції заперечення. Шановна Юлія, ми з тобою провели дискусію на тему, чи варто змушувати робити дітей уроки. Я готував аргументи позиції стверджування, що варто змушувати. Ти готувала аргументи позиції заперечення, що не варто змушувати. А кожен, хто нас слухає, хто читає наші аргументи, нехай сам поміркує, прочитає ці аргументи і прийме сам для себе власне розсудливе рішення. Шановна Юлія. Шановний Кіхот.